Тоді сьогодні буде пенсіонери Союзу спілкувалися, що рецепти виписують, а не отримують ліки в аптеках. Лариса, чи є ніж? Так. Стосовно рецептів, ми могли нам трошечки не вірно, не виписують. Виписують. Не виписують, але вони не готувають ці рецепти. Але ви не виписують. Ну, сьогодні я ще дочка мені розповіла, що виписала сьогодні рецепти. На цій сесії завтра, що буде сесія, ми вносимо зміни до бюджету. У нас дуже складна ситуація, критична ситуація з інсуліном. Вносимо зміни, додаємо кошти на 9 місяців принаймні. Питання буде знято по інсуліну. Але те, що держава поступає досить некоректно, десь 30% від потреби. Виділено коштів, все це є. Стосовно взагалі медичної галузі і рецептів, ну, мені дуже хотілося. Мені здається, що питання ми знайшли, як воно вирішити. Будемо сподіватися, що цей механізм спрацює. Але, на жаль, 100% в цьому нічого. Задоволений відповідь. Інших немає питань? Це порядок денний вичерпаний. Дякую. Дякую всім, що прийшли. Пока. До зустрічі. Все получится. А чому ж перший вечером на слово? А якщо вона попросить, бюджет проголосує. Ми справилися, а ми...